війна Росії проти нашої держави є не лише спробою захопити нашу землю, підкорити наших людей і стерти українську самобутність. Росія пішла війною фактично проти всієї об'єднаної Європи. And the training will just start the upcoming 2154 російські ракети ударили по нашим містам, по нашим громадам за час у трохи більше ніж 2 місяці. Блядь, ехо. Та-дам! Тиральна машинка из ИСИ! Из ИСИ! Настоящий русский солдат берет ее с собой даже в поле! Даже в бой!